На Луганщині з 16 березня КПВВ «Станиця Луганська» вводить обмеження на перетин лінії розмежування на 2 тижні. Теж стосується і пунктів пропуску на державному кордоні в Міловому та Сиротиному, повідомляє Неля Доценка, начальниця прес-служби Луганського прикордонного загону. Залишається відкритими це пункт пропуску Тиміщівка, Просине та Мілове державного значення. Але там пропускаються на територію України лише люди, які слідують на транспортних засобах. Піший рух там також перекрито. З завтрашнього дня припиняється пропуск автобусів, які здійснюють регулярні перевезення. Також залишається працювати вантажний залізничний пункт пропуска в Ландратівці.